TP-Link BE400. Wi-Fi 7 роутер двохдіапазонний 5.2.4 з мультилінком, звісно, з там різноманітними фішками Wi-Fi 7, при тому, що це 2,5 гігабітний роутер. Про що я кажу? Просто тут в нас є, покажи, будь ласка, лисеня, тут в нас є ось WAN 2,5 гігабіта, є LAN 2,5 гігабіта, є 3 порти по 1 гігабіту і навіть ось такий USB 3, де ми можемо зробити з вами і Samba сервер, і мультимедіа сервер. Я вже не кажу про ті опції, які сюди вони напхали. Є і пріоритизація порту, є в нас різноманітні там, наприклад, міжмережеві екрани, є функції захисту вашої мережі, вашого роутеру. Звісно, підтримка Easy Mesh, як так зване меш-системи Wi-Fi для масштабування покриття. Для чого масштабувати? Він і так, я вам скажу, за нашими тестами має нормальне покриття і нормальну швидкість. А що у нас у комплекті? Є в нас ось такий патчкорд, є аж 30-ваттний ось такий блок живлення, інструкції і, звісно, більш нічого такого цікавого, окрім коробочки. А що ми зараз робимо? Ми переходимо на сторінку виробника, звісно, дивимося, що вони заявляють. Заявляють вони багато чого, при тому, що цей роутер на Broadcom на процесорі має нормальну пам'ять DDR4L 1 ГБ. Він має ще безліч програмних фішок, яких давайте дивитись далі. В опису під цим відео посилання. Підписуємось, натискаємо дзвоник і поїхали на каналі Технозон Україна. Починаємо саме з сайту виробника. Archer BE400. Новинка написано дводіапазонний маршрутизатор Wi-Fi 7 BE6500. BE6500 – це індекс швидкості. І вони нам обіцяють, що дводіапазонний Wi-Fi 7 6,5 гігабіт. І мається на увазі, що це тотальна канальна швидкість можлива усіх пристроїв у мережі. Це не означає, що воно передає дані з фактичною швидкістю 6,5 гігабіт на секунду. Функція Multi-Link MLO – це невід'ємна сторона, скажімо так, Wi-Fi 7, і вона одночасно працює мережа у декілька діапазонів. Не плутайте. Смарт-об'єднання – це просто воно автоматично перемикає. А Multi-Link, якщо підтримує ваш пристрій, то воно розширяє за допомогою усієї тої ширини каналів кожного з діапазонів. Тобто вона стає одною єдиною мережею. Провідне підключення 2,5 гігабіта і 3 порти LAN по 1 гігабіту. Ну що ж, виклик є. І ми відразу тестуємо з вами 2,5 гігабітну мережу, саме WAN-LAN тест. І він показує в нас 1,8, 1,9, 2 гігабіта, 2,1, 2,2. Тобто це чесний 2,5 гігабітний роутер. WAN 2,5 гігабіта і LAN 2,5. Там плюс службовий трафік, є ще навантаження мережі, 2,150 на завантаження і десь більше 2 на вивантаження. Тут питань нема, все добре. Давайте дочекаємось кінця тесту, щоб бачити остаточні цифри. Є. Відразу тестуємо LAN 1000 Мбіт, саме LAN RJ45, і тут чистий гігабіт. Також питань в нас немає. Тобто ми отримуємо чисту, скажімо так, чисті гігабітні канали. 3 порти. І так, ми бачимо 980 на 975. Ідеально. Добре, максимальне покриття 6 зовнішніх антенн, це ми зараз також перевіримо, і сумісність з Easy Mesh. Дуже добре, що цей роутер сумісний з меш-мережами. Ви можете масштабувати вашу Wi-Fi 7 мережу. А слухайте, що у нас по хайлайтам? Тут картинки, вони тут різноманітні. Ми це зараз подивимось. Так, Wi-Fi 7 у нас виходить на діапазон 5765 Мбіт на 5 ГГц, 688 Мбіт в секунду. Це також теоретична канальна швидкість. Є в нас агрегація, це Multi-Link мається на увазі. Easy Mesh, Home Shield. До речі, Home Shield – класна річ. І VPN-клієнт-сервери. А ось тут вони пишуть більш детально, вже пишуть на діапазони, але яка ж вона фактична? Ми з вами почали вимірювати 5 ГГц, бачимо Wi-Fi 7, Connect 2,8 гігабіта, і в принципі був би 6 гігабіт, 6 ГГц було б більше Connect. Ми маємо 5 ГГц Wi-Fi, ми максимальний Connect. Давайте вбиваємо наш
тестовий сервер через 2,5 гігабітні порти і тестуємо. Біля роутеру, ну зараз ви побачите картинку, в нас 4 зони тестування. Біля роутеру це зона 1, він показує через Wi-Fi на смартфоні практично 2 гігабіта. Ну, фактично, давайте так, 1950, 1928, 1950 у піковому значенні. На вивантаження пікове значення 1,5, 1,4, середнє значення в нас десь 1,1, 1,2 гігабіта. Це дуже хороші, класні показники для 5 ГГц Wi-Fi 7. У зоні 2, також бачите на плані, в нас виходить 1300, 1600, 1700 – це просто ідеальне падіння. Ми не допускаємо падіння більш ніж 50% на одному поверсі. Бо четверта зона в нас – це інший поверх, і там вже допускається дуже велике падіння. Але давайте подивимось фактично. В нас офіс великий, 160 квадратних метрів і цеглинні стіни. Тому ви повинні розуміти, якщо буде, наприклад, залізобетон, то там, в принципі, буде більше падіння. І ставимо у третій зоні тест, і ви повинні розуміти, що роутер – це не проіонізуюче випромінювання, він не пробиває ніякі стіни, він оминає перешкоди. До речі, у третій зоні зовсім прикольно, 1850. Давайте подивимось на вивантаження. Фактично 1841 на завантаження, на вивантаження 1300 пікове значення, ну і десь воно закріпляється близько гігабіта. Це також гарні показники для такого роутеру. Пішли на інший поверх. На іншому поверсі через залізобетонне покриття, давайте оновлюємо і стартуємо. Ми з вами отримуємо десь приблизно 500 мегабіт. І це також для такої перешкоди, для такого позиціонування досить гарний результат. Бо зараз після тесту лисичка піде і покаже, аж де знаходиться роутер від даної точки тестування. Це 477 на завантаження і близько 500 на вивантаження. Це також дуже добрий результат. Давайте чекаємо і отримуємо 358. А тепер давайте подивимось фактично, де стоїть роутер. Лисичка пішла в нас на інший поверх, тобто це конкретно велике залізобетонне перекриття. Воно на іншому поверсі знаходиться, ця точка тестування. І дивіться, де наш роутер. Офіс дуже-дуже великий. І ось він стоїть. Ось такий тест. А у 2.4 вони заявляються 688 мегабіт, сумарна канальна швидкість. І ми тестуємо відразу 2.4. Wi-Fi 7, 344 зараз Connect. Давайте стартуємо біля роутеру зона 1. І скажу вам так, 2.4 тут він не топовий, але не самий поганий. Він досить класне має покриття, він ніде не зникав. І, в принципі, 2.4 – це сміттєвий діапазон. Дуже багато якихось сміттєвих роутерів інших провайдерів, коли вони їх безкоштовно роздають. І цей діапазон підходить конкретно для організації, там, наприклад, смарт-мереж і того, чого там, якогось старого обладнання чи якихось пристроїв смарт-будинку, не більше. Біля роутеру 205 на 163. У зоні 1 ми з вами бачимо 130-140 мегабіт, і це досить непогано. Давайте 120 до 100 падіння, середнє 125 при такому віддаленні нормально. І на вивантаження десь пікове значення там, до 150 доходило, до 200 навіть я бачив цифри. 130, враховуючи те, наскільки зараз засмічений цей діапазон, це навіть непогано, 125 на 100. І давайте зона 3, стартуємо. Бачимо, тут в нас швидкість приблизно 140 була пікова, 150, 149. Також досить непогано. Цікаво, що покажуть на іншому поверсі. 141 на 100. Пішли у четверту зону тестування. Оновлюємо у зоні 4 інший поверх, стартуємо, чи буде покриття, і воно є. Як би не дивно звучало, але це дуже гарні показники при базовому значенні таке падіння на іншому поверсі. Тобто в нас є максимально стабільне підключення, навіть 90, ніфіга собі, 90 пікова, 71 середня. Ну давайте ще.
71/50. Також вони тут зазначають, що це все підходить для потокового передавання 8К, відеоконференцій, онлайн-іграшки і VR. І я цього заперечувати не буду. Дійсно прикольно, що вона ще підтримує 4К Cam. В принципі, це стандартна модуляція для Wi-Fi 7. Багатоканальна робота, і в нас підвищена пропускна здатність, це все зрозуміло. Глобальні мережі ми вже з вами перевірили. І що тут у нас ще цікаво? Створення домашнього меж Wi-Fi. Звісно, тут навіть, знаєте, схематично показано, як воно все зроблено за допомогою, наприклад, традиційного маршрутизатора з підсилювачем і пристрою AZ-Mesh. Давайте так, ви самі зможете перейти це і подивитись. Тому для мене дуже важливо, щоб ви це розуміли. Посилання в опису під цим відео. А саме ще цікаве, це те, що в нас є крутелезний додаток. І зараз ви бачите вставочку, це конкретно повноцінний додаток по роботі. Тут є і сканування мережі, і безпека, і запобігання вторгнень, IoT-захист. Є в нас, це в нас захистіть, ізоляція пристрою можлива, також в нас є сім'я, де ми можемо батьківський контроль, і звичайні стандартні налаштування. Керування світлодіодами, що в нас, інтернет-з'єднанням можна керувати інтернет-з'єднанням. І, звісно, швидке налаштування, не будемо зараз, давайте вийдемо, не будемо зараз мучити його. Також є стандартні інтернет-налаштування, керування Wi-Fi і, звісно, керування EasyMesh. В принципі, за тезерінг дуже велике дякую, бо це один з самих цікавих додатків для роутерів. Home Shield, ваша безпека, ваш пріоритет, це для захисту нормально все зроблено. І є в нас VPN-клієнти і сервери, які зараз подивимось. Давайте у специфікації, якщо подивимось деякі моменти, ємність Wi-Fi, є підтримка MU-MIMO, FDMA, є DFS-канали, 4 потоки. А де формула у нас MUMIMO? І де процесор, до речі. Отже ж TP-Link, вони полюбляють скривати процесори, скривати пам'ять. А от те, що вони не пишуть про процесор, це для нас нічого не значить. Я вам від себе розповім. Я навіть поміточки собі робив, такі нотатки. Тут Broadcom BCM 6766 тактовою частотою 2 ГГц. В нас пам'ять 1 ГБ DDR4L. Формула MUMIMO, як я її називаю, 2,4 це 2х2, а у діапазоні 5 ГГц 4х4. Так що виходить дуже прикольно. Тепер підемо у сам режим керування. І тут відразу у мене відкрита USB, загальний доступ до сховища, бо вони нічого не написали про той USB, який є. А я відразу вам кажу, USB підтримує і Samba-сервер для Windows, Samba-сервер для Mac OS Linux, локальний FTP і інтернет FTP, тобто ви можете отримати доступ до диску з зовнішньої IP-адреси, якщо вона в вас біла. В нас є підтримка NTFS, XFAT, звісно, там багато чого, і можна ще робити захищений дозвіл і доступи, тобто багаторівневі доступи, і є медіарозділ. Тобто ви можете, наприклад, увімкнути, це мається на увазі, що можна переглядати, витворювати музику та фільми з USB за адресою доступу. Тобто це мається на увазі медіасервер, DLNA. Давайте спробуємо. У Windows Media Legacy з'явився наш роутер. Давайте усі відеозаписи. І вони дійсно з'явилися. Тут в мене тестові ролики, бо я саме їх відтворю. Давайте якийсь Sony Luminous Demo увімкнемо, подивимося, чи нормально відпрацьовує. Та ні, все добре, не будемо зловживати. І також в нас є Samba-сервер, який потрібно перевірити. А тут ми просто копіюємо з диску на локальний комп'ютер і отримуємо у піковому значенні 107 МБ на секунду. Давайте цей видалимо ще раз інший файл, тобто пряме читання в нас йде 107 МБ. Нам потрібно підтвердити це. Давайте копіюємо. Копіювати і отримуємо все те саме, 107 МБ на секунду у піковому значенні. Щоб ви розуміли, 107 МБ на секунду, щоб отримати мегабіти, скільки воно ходить, це 856 Мбіт. Досить непоганий результат навіть, я сказав би, добрий.
А що в нас тут є? Є карта мережі стандартна, де ми можемо керувати меж-пристроями, побачити, скільки він працює, інтернет-адресу і керувати клієнтами. Включно в нас тут можна натиснути «Змінити» і натиснути, наприклад, обмеженнях швидкості для кожного з клієнтів. Дуже зручно. У керуванні інтернет, у вкладці інтернет ми бачимо підтримку динамічної IP-адреси, PPPoE, статика, LTTP, PPTP є, клонування MAC і у бездротовій тут самі стандартні налаштування в нас йде. Бачите, можна увімкнути TVT. Це в нас цільовий час пробудження, який дозволяє нам узгоджувати свої періоди для передачі пакетів. І що саме цікаве, це економить заряд ваших пристроїв мобільних. Є підтримка OFDMA, OFDMA плюс MU-MIMO, є Smart Connect, можна об'єднувати. І, в принципі, що в нас тут? Є в нас режим, я, до речі, у Wi-Fi 7, у мене усі пристрої Wi-Fi 7. Я давним-давно перейшов і поставив собі Wi-Fi 7. Можна увімкнути мультилінк, але нам для тестування він не потрібен. Є 2,4 ГГц, де у нас підтримується 20-40 МГц ширина каналу. Є підтримка WPA3 персональний. Також у нас 2,4 працює у Wi-Fi 7 діапазоні і у додаткових налаштуваннях. Давайте подивимось канали від 1 до 13. У 5 ГГц в нас від 36 до 128 каналу, включно DFS. І підтримується міксований без 160 МГц і міксований зі 160 МГц режимами. Також в нас є гостьова мережа і мережа IOT. Це спеціальна бездротова мережа для спільного керування багатьма пристроями. Саме мається на увазі розумний будинок, тобто смарт-пристрої. І для чого потрібна окрема мережа IOT? Вона суто ізольована для того, щоб не можна було зламати вразливі якісь пристрої. Бо це ж не мається на увазі тільки там TP-Link. Дехто починає там купувати якісь дешеві китайські на Аліекспресі. Є вразливі пристрої. Ця мережа допомагає, в принципі, уникнути зламу ззовні. Home Shield – це можемо перевірити мережу для кращої продуктивності та безпеки. Ну, давайте ризик, тут, мабуть, в нас пароль. Так, це пароль Wi-Fi. Так, в принципі, в нас безпека, все нормально. Є батьківський контроль. До речі, давайте додамо, наприклад, ім'я профілю Лисиця. Буде у нас Лисиця. Вік краще не казати. Лисиця, скільки тобі років? Давайте 18+. І додамо її пристрій. Ну, наприклад, буде мій пристрій. Це тестова зйомка. Потім далі є веб-фільтр, де ми можемо заблокувати дорослий вміст. Тобі блокувати дорослий вміст? Кричить, не вздумай. Можемо інтернет-магазини. Ну, іграшки, ладно. Обмін повідомленнями. Блокувати. Це щоб я тобі не дописався, да? Далі, потокові медіа, соціальні мережі і загальний доступ до чогось. І контроль часу є. Тобто, це дуже крутелезно, коли є такий батьківський контроль. У додаткових налаштуваннях в нас є статус, є в нас той самий інтернет, керування LAN – це звичайний DHCP-сервер, при тому, що є контролер потоку. Є в нас IPTV VLAN, підтримка, DHCP-сервер, звичайний, динамічний DNS в нас підтримується. До речі, динамічний DNS можна використовувати DNS чи TP-Link, але ви повинні зайти зі своїм аутентифікатором. Є, звісно, маршрутизація. І що у нас тут пішло далі? TP-Link ID. Давайте зайдемо. Так, все, зайшли, регіон є, і тут навіть наш роутер, він підв'язаний. По бездротовій мережі ми з вами бачили, тут лише ми можемо подивитися ще розширені налаштування, можемо ізоляцію точки доступу зробити, є в нас інтервал маяку, чисто такі, знаєте, розширені налаштування, які звичайному користувачу не потрібні. Розділ USB ми з вами вже бачили, окрім того, що я хочу показати, що є ще підтримка Time Machine, це дуже прикольно, саме для маків, так, для Apple-водів. Надпереадресація з порт-тригеріном, з підтримкою UPnP, демілітаризованих зон, саме той Home Shield, скажімо так, з батьківським контролем. І безпека є, у безпеці, до речі, є межмережеві екрани, контролі доступу. Також є у нас IP та MAC прив'язка, є ALG, це у нас налаштування Application Layer Gateway,
Ну, ізоляція пристрою ми з вами вже зрозуміли. А от те, що нам прикольно, це в нас VPN. Можна об'єднувати кілька VPN-клієнтів. Це VPN-мерж дозволяє вашим клієнтським пристроям одночасно отримувати доступ до кількох серверів VPN. Якщо ви раніше не знали, що таке існує, воно існує. До речі, в нас є сервери, саме він підтримує OpenVPN, PPTP, L2TP, IPsec, WireGuard і, в принципі, можемо під'єднуватись до інших VPN-ів. Ну і, в принципі, все. Smart Life Assistant нам вводить Google Assistant чи Alexa у оберт, скажімо так, можете користуватись. Є підтримка EasyMesh, тут керування і системні деякі функції по типу доступності, можемо оновлення програмного забезпечення робити, резервне копіювання, адміністрування, системний журнал, перезавантаження, режим еко, до речі, є, і робочі режими можемо обрати чи режим точки доступу, чи режим бездротового маршрутизатора. В принципі, це все. Я готовий вже пройти та зробити висновки по цьому роутеру. У якості висновків скажу, мені він сподобався дуже сильно, поясню, він мені нагадав еру, коли входив на ринок Wi-Fi 6 і з'явився TP-Link AX73, який став бестселером того часу. Він досі продається досить активно і має гарні характеристики. Мені він також подобається, досі подобається цей TP-Link AX73. І я думаю, що це буде ось такий народний роутер, такого середнього сегменту, середньобюджетного сегменту для якихось навіть маленьких офісів підійде. Рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.